треба. Все. Різні поранення. Є легкі, а є тяжкі. Є такі, яких привозили без обох ніг. Молодих хлопців, які менші за мене. На років 5 так точно. І ти дивишся, що його привезли без двох ніг. У нас були такі дні, що у нас було по 250 чоловік проходило через нас. То дуже багато. І ти просто не встигаєш в туалет сходити. Ти там вже працюєш. Просто ти знаєш свою роботу і ти стараєшся не вникати в це все дуже глибоко. Воно потім все вилазить в голові. Потім. Але там ти стараєшся не думати про це. Ти просто працюєш як робот. Я хотіла піти добровольцем. Це для мене було вкрай важливо. Я знала, що я хочу піти із... Є така організація «Перший добровольчий мобільний шпиталь» імені Миколи Пирогова. Я дуже хотіла з ними поїхати. Я побачила, що вони, що сестри їм потрібні зараз. Я написала, я кажу, що я працюю в лікарні швидкої допомоги. Я працюю 8 років. Осінню я вирішила, що я точно поїду. І все, і вони мені сказали, тільки то буде Бахмут. Я ще тоді була там. Я сказала, да, я готова. Перший раз в Бахмут потрапила, так. Я приїхала, ми ще були в центрі. Стабілізаційний пункт стояв в самому центрі Бахмута. Ну, я приїхала, я не розуміла, куди я попала. Ну, я розуміла, куди я їду, але, знаєте як, я колись дивилася фільми про війну. Я думала, що так буває тільки в фільмах. Але насправді так і є в житті. Там всі стоять, я зараз буду плакати. Там всі стоять горою друг, ну, один за одного. Починалися обстріли, всі тебе тащили за капюшони і бігли в підвал. Коли ти приїжджаєш зранку, тебе зустрічають, хтось там зробив каву. Коли багато роботи, хтось один виривається і знають, що ми там не їмо, не їли, не пили. Ми ж стояли із ЗСУшними бригадами, ми просто їм приїжджаємо на допомогу. Ну і я день-два там побула, потім вже там так само всі такі свої рідні. І ми завжди казали, що тут так душевно і по-домашньому. ЗСУшні медики там стояли 24/7, вони там і жили, а ми приїжджали зранку до вечора, і ввечері ми їздили на нашу базу. Ну, вони заїжджали просто в пустий будинок і там все собі налаштовували. Там робили місця для пацієнтів, там столики собі придумували, з чого як зробити. У нас були запаси медикаментів, набрані в шприцах. Там зовсім друге життя. Я завжди казала, що це дві таких паралельних реальності, в яких потрібно навчитися жити. Реальність та, яка тут, коли в парку гуляють люди і всі сидять в кафе. І друга реальність там, де йде справді війна, де постійні обстріли і де немає фальші, просто немає. Дуже багато хто довгий період не знав, де я. Ну, я поїхала, нема мене на роботі, то й нема. Там в відділенні хтось знав, з друзів хтось знав, але ж то не всі. Потім, коли дізналися, писали, дзвонили ті, навіть від яких я не очікувала, що вони позвонять. Був обстріл Києва, перший блекаут, я була там. І всі починають писати, як у вас справи, бо у нас тут капець, блекаут, світа нема, води немає, отоплення нема, нічого немає. Я їм казала, приїжджайте в сонячний Бахмут, в нас є все. А там без жартів взагалі не проходить, не знаю, 10 хвилин. Бо якщо там не жартуєш, то там можна змазіти. Сергійович! Да. На! Що я тебе буду робити? Блін, п***нічик вас забудь достань. А, я зрозумів. Тобто ти спеціально для цього мені її дав? Ти сприймаєш життя по-іншому. Зовсім по-іншому. Це вона, дівчинка, вона прийшла до нас сама в стабілізаційний пункт. Вона дуже трусилася. Я знайшла таку маленьку термокофту. І я розуміла, що її ніхто не одіне, бо вона на мене, а таких дуже мало там хлопців. Ну і ми вирішили одягнути це на собаку. Ми одягали цю собаку разом з Ярою. Я її позвала відрізати рукава, бо вони були довгі. Так, ми були разом. І той раз ми були разом, і цей раз ми були разом. І спілкувалися ми вже, коли я приїжджала сюди, була тут, ми спілкувалися. То ще така тяжка рана, яка то ще стало стільки. Я, можливо, зможу поговорити про це, але потім. Зараз ні.
Грала музика майже завжди, колись тихіше, колись голосніше. Коли привозили трьохсотих, там, ну, були такі, що ми навіть пісні на заказ ставили, як в караоке. Кажемо, ти можеш навіть співати, все, що хочеш роби, тільки не кричи, ми зараз все тобі зробимо, полікуємо. Поїдеш на шпиталь, так, у нас музика і грала. Ця фотографія і всі сайти її перепостили, і всі знали, де я. Ну, мені самій подобається, така вона справжня. Ми розмовляли з ним просто, ну, ні про що. А як тебе звати? А звідки ти? Та взагалі таке було відео, бо то був в нього, я повністю цього пацієнта, в нього було пошкодження плеча, і він кричав. І один із лікарів сказав, я її тобі подарую, якщо ти не будеш кричати, ти тільки терпи, а я тобі подарую її. Ну і ми сміялися всі. Він мені зразу показує, що я взагалі-то одружений. Просто ти не завжди можеш утамувати ту біль, яка в них є. А інколи просто поговоривши з ними, посміявшись, там, ще щось, ну їм стає краще. Вони вже починають сміятися і моргати. Коли хтось мені пише, ми бачили, що ви були в Бахмуті, скидає мені фотографію когось і каже, а ви не бачили оцього чоловіка, бо ми його шукаємо. То ти бували такі дні, що ти не всім встигаєш в очі подивитися. Ти просто робиш свою роботу на автоматі. Зайшов, підняв руку, вену поставив, уколов препарати, перемотали, зав'язали, відправили наступний, а ці поїхали на евакуацію далі. Там зовсім все по-іншому. Там справжнє життя. Ну, от справжнє, яке воно є. Там всі один за одного. Ну, я не знаю, як це передати. Просто той, хто там був, той мене зрозуміє. Як там? Ми там одна велика сім'я.